Сьогодні у випуску топ-9 країн, що надають допомогу українцям, які змушені тікати від війни. Побачимо ті держави, що нині найпопулярніші для виїзду. Дізнаємося, які програми підтримки біженців запровадили ті чи інші уряди. Та з'ясуємо, скільки часу дозволили перебувати українцям на території інших країн. 9-та позиція. Австрія. Виплат українцям у цій країні очікувати не варто. Але для отримання житла слід звернутися до центрів гуманітарної допомоги, які також надають харчі та медичну допомогу. Австрія надає лише тимчасове житло на 5 днів. Далі доведеться шукати місце проживання самостійно. Для працевлаштування в цій країні потрібно зареєструватися в центрі зайнятості і чекати на вакансії. Перебувати на території Австрії українські біженці можуть до 3 березня 2023 року. 8-е місце. Литва. Після перетину кордону для отримання допомоги щодо проживання українці реєструються на спеціальному сайті фонду, де потрібно вказати особисті дані та зазначити, чого саме ви потребуєте. Короткострокове проживання, яке організувала держава, можна отримати в реєстраційних пунктах у Вільнюсі, Алітусі або Маріамполе. Також для українців в Литві доступні медична допомога та працевлаштування. А з 1 березня нам дозволили безкоштовно їздити залізницею України. 7-ма позиція. Іспанія. Українці, які прибули до цієї країни та не мають власних коштів, можуть розраховувати на фінансову допомогу. Надання житла не передбачено програмою підтримки біженців, тому його доведеться шукати самостійно або звертатися до волонтерів. Громадяни України мають право працювати в Іспанії як по контракту, так і як ФОПи. Тимчасовий захист надається на 1 рік з можливістю пролонгації до 3 років. 6-е місце. Нідерланди. Фінансових виплат українцям уряд не здійснює. Проте допомагає житлом, надає медичну допомогу навіть тим, хто не має страховки. Більше того, король Нідерландів запропонував розмістити українських біженців на території одного зі своїх палаців. Для роботи потрібен спеціальний дозвіл, але наразі уряд країни працює над звільненням від його отримання. 5-та сходинка. США. Для того, щоб українцю емігрувати в статусі біженця до Сполучених Штатів Америки, потрібно пройти довгу і складну процедуру. Проте у березні в адміністрації президента Байдена повідомили про наміри спростити та прискорити процедуру. Після прибуття протягом 8 місяців біженці можуть претендувати на матеріальну допомогу в розмірі $400 на людину. Також українцям допомагають оформити медичну страховку, отримати талони на харчування, пропонують курси з вивчення англійської мови, допомагають орендувати житло та взяти за необхідності кредит. 4-те місце. Німеччина. Українцям там надають фінансову допомогу в розмірі до 367 євро на місяць або по 330 євро, якщо біженець приїхав з чоловіком чи дружиною. Сума менша, якщо безкоштовно надають житло і харчування. Щоб працевлаштуватися в цій країні, потрібно отримати дозвіл на роботу у відомстві в справах іноземців. Медичне страхування в Німеччині доступне саме для працевлаштованих осіб, але для непрацевлаштованих біженців видають так звані ваучери на медичну допомогу. 3-я позиція. Чехія. У березні до країни прибуло дуже багато біженців з України, що унеможливило їх подальше приймання. Щомісячна фінансова підтримка в розмірі 5 тисяч крон тут виплачується протягом півроку. За перший місяць виплата здійснюється автоматично, а для подальших потрібно написати спеціальну заяву. В центрах допомоги можна на місяць отримати безкоштовне соціальне житло з можливістю продовження проживання. Працювати в Чехії українці можуть без будь-яких додаткових дозволів. Також в країні для громадян України передбачено безкоштовний проїзд в громадському транспорті та на залізниці. 2-га сходинка. Канада. Там розмір фінансової підтримки на житло для біженців становить до $490, харчування – до $220 та допомога на проїзд, в разі, якщо біженець навчається на курсах. Після отримання дозволу на проживання громадяни України, які перебувають в Канаді, можуть претендувати на виплату в розмірі $5000 на перенавчання за новою професією. Також надають житло, можливість працевлаштуватися та отримувати медичну допомогу. Для українців в Канаді створили спрощену міграційну програму, яка дозволяє перебувати в країні протягом 3 років. 1-е місце. Польща.
До цієї країни виїхала найбільша кількість біженців з України. Відповідно до тамтешнього законодавства, вони отримують одноразову виплату у розмірі 300 злотих на особу. Також українцям надається житло та харчування. Безкоштовними є курси з вивчення польської мови. Українці безкоштовно їздять транспортом територією країни. Що вагомо, громадянам України дозволили отримати польський ідентифікаційний номер – ПЕСЕЛЬ, що дає багато можливостей навіть у відкритті власного бізнесу. Легально перебувати на території Польщі можна 18 місяців з можливістю продовження цього терміну.